Вітаю! Ви дивитесь програму «12 міфів про Донбас». Мене звати Юрій Хвостенко. Чи чули ви думку, що на Донбасі живе бидло і тут ніколи не було національної еліти? Я очень часто слышу такое выражение «типичное донбасское быдло». Очень часто слышу это. Но что я знаю об этом типичном донбасском быдле? Это люди, которые работают. Они всегда работали. Всегда работали эти люди. Их жизнь – работа. Завод. Понимаешь? Это очень жестко. Да, они суровые, да, они лютые, да, они не такие культурные, как в столице. Так в інтерв'ю російському блогеру Юрію Дудю висловився український режисер Юрій Бардаш. Сьогодні ми разом з'ясуємо, чому його слова – штампи пропаганди і відвертий міф. Поговоримо про найяскравіших інтелектуалів Донбасу. 1976 рік. 10 правозахисників з усієї країни створюють українську гельсінську групу. Допомагають відстоювати свої права тим, хто цього не вміє або не може зробити. Вимагають від влади припинити цензуру і дозволити працювати в Україні іноземним журналістам. Збирають сотні доказів порушень прав людей в Радянському Союзі. До чого ж тут Донбас? 4 із засновників групи напряму пов'язані із регіоном. Село Юрівка, Луганщина. У шахтарській родині народжується Микола Руденко, майбутній письменник і правозахисник. Шахтарська дитина, палкий піонер. Чому в мене руки за спину тепер? Це шматок вірша Руденка, який він написав у СІЗО. Далі його чекали 7 років так званих виправних таборів і 5 років заслання за начебто антирадянську агітацію і пропаганду. Твори письменника кваліфікували як нібито наклеп на радянську владу і вилучили з продажу і бібліотек СРСР. Хутір Їжівка, Донеччина. Тут народився вчитель, мовознавець і правозахисник Олекса Тихий. Свій перший тюремний термін – 7 років таборів і 5 років позбавлення громадянських прав – Тихий отримав за те, що розкритикував введення радянських військ в Угорщину. Другий термін – 10 років таборів і 5 років заслання, які стали для нього смертельним, отримав за те, що захищав права співвітчизників. Генерал Петро Григоренко. Він родом із Запоріжжя. Та як розповідав, щоб відчути, що таке Донбас, провів тут свою молодість. Член комуністичної партії, ветеран Другої світової, генерал і науковець Григоренко став ворогом народу, бо захищав права інших, зокрема кримських татар, які поверталися на півострів після заслання. І публічно на з'їзді партії критикував політику Хрущова, а ще друкував листівки про продовольчу кризу і каральну політику влади. За свою діяльність чоловіка двічі запроторювали у психіатричній лікарні, а згодом позбавили громадянства. Наостанок, напевно, один із найвідоміших членів гельсінської групи – поет, правозахисник Василь Стус. У місті Сталіно, тепер Донецьк, Стус закінчив педагогічний інститут. На Донеччині працював і після закінчення вишу. За творчість і правозахисну діяльність Стуса відрахували з аспірантури. У 1972 році на 9 місяців запроторили у СІЗО. Згодом суд визнав його винним у нібито антирадянській агітації і пропаганді та засудив до 5 років позбавлення волі та 3 років заслання. У 1980 році поета знову арештовують як особливо небезпечного рецидивіста і дають 10 років примусових робіт і 5 років заслання. Після тривалих голодувань, через жорстоке ставлення та нестерпні умови, у 1985 році Стус помер у в'язниці. Крім членів гельсінської групи, на Донбасі народилися і працювали ще сотні представників інтелігенції. Наприклад, вихідцем із Донбасу є поет Володимир Сосюра. Народилися тут, любили і описували Донбас поети та дисиденти Іван Дзюба, Іван і Надія Світличні, публіцист і громадський діяч Микита Шаповал, живописець-пейзажист Архип Куінджі, композитор, диригент Іван Карабець, письменник і філософ Микола Руденко, письменник Василь Голобородько. Цей перелік можна доповнити ще сотнями імен відомих вихідців із Донбасу. Більшість цих людей пережили заслання, репресії і арешти. Радянський Союз зробив усе, щоб знищити інтелектуальну еліту Донеччини та Луганщини. Щоб у загальній свідомості Донбас не асоціювався із боротьбою проти знущань режиму. Та не минулим єдиним. Пишатися Донбас може і сучасниками. Наприклад, тут народився наймолодший гросмейстер світу Руслан Пономарьов.
Родом із Донецька спортивна гімнастка Лілія Подкопаєва. Із Луганська легкоатлет Сергій Бубка. Він увійшов у книгу рекордів Гіннеса за найбільшу кількість легкоатлетичних досягнень. Окрім спорту, відомим на весь світ є й сучасні письменники родом із Донбасу. Наприклад, Сергій Жадан. Його твори перекладені 13 мовами і неодноразово ставали книгами року за різними рейтингами. Не менш відома письменниця Ірен Роздобудько. Вона авторка майже 30 художніх творів. Роздобудько входить до топ-10 письменників, які найбільше видаються в Україні. А її романи часто екранізують. Згадаймо також Емму Андрієвську, письменницю та художницю-авангардистку. Вона є авторкою 29 поетичних збірок, 5 книжок короткої прози та 3 романів. Як художниця, Емма Андрієвська написала понад 9 тисяч картин. Ви дивились програму «12 міфів про Донбас». Ви можете подивитися наші програми у Фейсбуці на сторінці ЮА Донбас та на нашому сайті. До побачення!